У новому будинку на вулиці Інтернаціоналістів 35Д мешкає рекордна кількість дітей. Більше 60 малят вимушені гратися на бетоні. Адже навколо зростають новобудови, а дитячий майданчик у дворі відсутній. Поспілкувалася з людьми наша Христина Опаренко. У цей будинок людей заселили 3 роки тому. Доводять до ладу прибудинкову територію тут самі мешканці. Люди встановили пісочницю та посадили дерева. А баскетбольний майданчик став подарунком від спортивної організації. Суть в тому, що наш будинок будувався за програмою МЖК і був проблемним будинком. І коли він здавався, взагалі ми запускали його майже за власний рахунок. На той момент міська рада нам обіцяла, що коли буде йти подальша забудова цього мікрорайону, новий забудовник замість того «Номак-Інвест» допоможе нам у вирішенні проблем, які в нас є. Тутешні краєвиди – лише будівництво поблизу. Дитячого майданчику тут немає, хоча у будинку мешкає рекордна кількість дітей. Наші діти не мають можливості відпочити, поіграти. Як ви бачите, пуста територія, вони грають на бетоні, лазять на цих металічних конструкціях, отримують багато травм. І ми вимушені ходити по сусіднім дворам. Дітлахи по-дорослому розмірковують над відсутністю дитячого майданчика. Розповідають, мають безліч ігор, але ходити у інший двір незручно. Ми хочемо, щоб у нас була площадка, спортивна площадка, тому що нам нігде грати. На качелях хотілося б покататися, а не тільки на тій штуці висіти і падать. Профільні чиновники нам розповіли, фірма, яка будувала цей будинок, не має фінансової можливості облаштувати прибудинкову територію, тому чекають виділення грошей із бюджету. Я, як начальник управління, являюсь розпорядником коштів. Но для того, щоб ці кошти появились, щоб я мог ими розпоряджатися, то есть это деньги должна выделить либо міська рада, либо депутат, который закреплен на этом округе, либо планово-бюджетная комиссия. И как только деньги у меня будут, я тогда смогу выполнить эти работы. Ми ж прослідкуємо, чи зрушиться справа з мертвої точки. Христина Опаренко, Олександр Білявський, новини СТС.